затвердження фінансових звітів діяльності закладів охорони здоров'я Сміли були названі основні цифри. Зокрема, Смілянська міська лікарня отримала і витратила такі суми. За 22-й рік отримала кошти в сумі 141 мільйон 418 тисяч 700, із них кошти місцевого бюджету 24 мільйони 593 тисячі 400, кошти НЗСУ 109 мільйонів 522 тисячі 200, кошти районного бюджету 140 тисяч 700, власні надходження склали 7 мільйонів 162 тисячі 400. Виконання фінансового плану складає 90%, факт від плану. Капітальні інвестиції складають 12 мільйонів 262 тисячі 600, із них кошти місцевого бюджету 4 мільйони 195 тисяч 600. Наскільки відсотків виконало фінансовий план комунальне некомерційне підприємство «Смілянська міська стоматологічна поліклініка», прозвітував керівник закладу. Планувалося отримати доходи підприємства у сумі 13 мільйонів 987 тисяч 800 гривень. Фактично було отримано 12 мільйонів 421 тисячу, що становить 79% до плану. Фактично було використано коштів 11 мільйонів 923 тисячі 400 гривень, в тому числі виплата заробітної плати з нарахуваннями 73%, придбання медикаментів та виробів медичного призначення 5%, оплата комунальних послуг та енергоносіїв 2,7%, оплата інших видатків 12,4%, з яких було проведено поточний ремонт заміни дверних та віконних блоків та заміна лінолеуму, а також ремонт даху, поточний ремонт даху. Надходження капітальних інвестицій за рахунок міської територіальної громади склав 751 тисячу гривень. Перевиконанням планових показників спрацював у минулому році Центр первинної медико-санітарної допомоги. Дохідна частина комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Смілянської міської ради у 2022 році відповідно до планової збільшилась на 8,9% за рахунок отримання гуманітарної допомоги та централізованих поставок. Витратна частина збільшилась на 9,1% від планової в зв'язку з використанням гуманітарної допомоги та централізовано отриманих медикаментів. Капітальні інвестиції в 2022 році складають 152 тисячі гривень, які розбиваються на за рахунок коштів НЗСУ придбане медичне обладнання на 22 тисячі, це апарат СІПАП, а також причіп для господарської діяльності на автомобіль на 30 тисяч гривень. Також за рахунок бюджету розвитку придбано 2 генератора на суму 99 тисяч 90 гривень.